Пам'яті героя – анотаційну дошку загиблому франківцю Віталію Кушніру відкрили на фасаді коледжу, ресторанного сервісу та туризму. Свого часу військовослужбовець тут навчався. Сьогодні ж біля стін навчального закладу зібралися студенти, вчителі, рідні та близькі полеглого воїна. Ще з початку війни з 2014-го Віталій Кушнір почав посилено вивчати військову справу. Здобував навики у військових вишколах та курсах. Ще тоді Віталій проявив себе як надійний побратим. Друзі пригадують, з ним було завжди легко і безпечно. І на вишколах, і на війні він завжди був життєрадісний, веселий. Тобто не було такого, що він десь нарікав на когось чи на щось. Не жалівся ніколи. Завжди себе тримав в фізичній формі постійно. Тобто якихось таких нюансів нема. А то, що він був надійний як побратим, як бієць, так. Біля нього було зручно, комфортно. Так, це людина команди. Із початком повномасштабної війни, в перший же день відкритої окупації Росії, Віталій пішов до військкомату та вступив до лав ЗСУ. Став кулеметником роти вогневої підтримки 8-го батальйону славнозвісної десятки. Дружина полеглого захисника розповідає, чоловік завжди казав, що мусить захистити їх з маленькою донечкою Софійкою. Приїхавши додому, після тяжкого поранення обох рук, Віталій знову поїхав на передову, адже хотів якомога швидше наблизити перемогу. Ми познайомилися, коли мені було 18, і загинув, коли мені вже було 28. Він був просто неймовірною людиною, він був дуже добрим. Абсолютно всі його знають як неймовірну світлу людину, він завжди всім допомагав і просто... Дуже важко приходить усвідомлення того, що в один момент твій чоловік перестає бути твоїм чоловіком, і він вже воїн. Я дуже, насправді, не пишаюся, пишаюся його вибором. Я розумію, що він вийшов зі словами, я йду захищати нашу сім'ю, бо інакше я не зможу. У нас маленька донечка, 4 роки, вона дуже сильно за ним сумує. Але мені би хотілося нести про нього світлу пам'ять, щоб всі знали, який він був хорошим, розумним. Дуже жалко, що він не встиг здійснити свої великі цілі, які ми разом складали, але я сподіваюся, що ми з дочкою зробимо. Віталій Кушнір пройшов нелегкий бойовий шлях разом із своїми побратимами. Звільняв Київ та область, Харківщину та Луганщину. Брав участь у найгарячіших боях на Бахмутському напрямку. Загинув під час виконання бойового завдання неподалік села Білогорівка Донеччини. Ми далі продовжуємо вшанувати пам'ять. На жаль, анотаційних дошок збільшується. Навіть сьогодні, на жаль, малий похорон в нашій громаді. Ну, кількість таких анотаційних дошок зростає. Ми вшануємо всіх, пам'ять всіх наших героїв, які жили, які мешкали в нашій громаді, які навчались в нашій громаді. Ну і крім того, в книгах, у заходах, у різноманітних вшануваннях, відкритих уроках, в різних заходах пам'яті про тих, хто віддав найдорожче своє життя. Тому пам'ятаємо, програма «Івано-Франківське місто героїв» далі діє для того, щоб вшанувати пам'ять. На фасаді Івано-Франківського коледжу ресторанного сервісу та туризму вже розміщено 7 анотаційних дошок загиблим військовослужбовцям. Саме стільки випускників цього освітнього закладу поклали своє життя за свободу та незалежність України.